За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 3 заяви від кременчужан та мешканців Кременчуцького району за фактом шахрайських дій відносно них. Жінка 1974 року народження повідомила правоохоронцям, що стала жертвою шахраїв. І надійшов телефонний дзвінок, нібито від працівників банку, в результаті чого з її карти під час спілкування, під час виконання вимог, які надходила інформація, під час спілкування з її карти зникли гроші в сумі 4500 гривень. Також надійшла інформація від мешканки Крюківського району 1960 року народження, яку ошукали шахраї. Надійшло повідомлення в телеграмі про те, що знайома сусідка просить позичити їй кошти в розмірі 5000 гривень. Про те, що це шахраї, вона вже дізналася від самої жінки, яка повідомила інформацію, що її телеграм-канал був зламаний та просили просто взайм кошти. Потерпілим від шахрайських афер став і мешканець Горішніх Плавнів, який планував придбати холодильник через сайт OLX. Натомість лишився 4000 гривень. Наразі за усіма фактами зібрані матеріали встановлюються обставини та причетні до скоєного. Поліцейські вкотре нагадують, як не потрапити на гачок до шахраїв. Саме актуальне зараз шахрайство з телеграм-каналами. Коли вам надходить інформація, прошу позичити гроші, я в біді, або ж взяти участь в різного роду голосуваннях, конкурсах, заробити кошти шляхом розсилок. Цю інформацію в обов'язковому порядку потрібно перевіряти. Якщо вам знайомий присилає смс, позич мені кошти, спробуйте зв'язатися з знайомим іншим месенджером або ж шляхом телефонного дзвінку. Перевірити дану інформацію. В разі, якщо ви побачили, що через мобільний банкінг хтось намагається зняти кошти на ваших рахунках, дану інформацію просимо відразу повідомляти на гарячі лінії фінансових установ, а також, якщо ви вже стали потерпілими, відразу повідомляти на лінію 102. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.